Захворюваність на коронавірус в Україні йде на спад. Однак активне святкування Пасхи, масові гуляння та недотримання краянами карантинних обмежень можуть обернутися плачевно, кажуть закарпатські лікарі. Далі в сюжеті дивіться про ковід-ситуацію на Тячівщині та подальші прогнози лікарів. Ну, наразі ситуація по ковіду дещо стабілізувалася. Фіксується, значить, зниження поступлення в стаціонар, але зберігається тенденція до того, що залишаються важкі хворі. Тому що часто хворіють люди, які мають супутні патології, ну і ковід усугубляє. Станом на ранок 27 квітня в стаціонарі Тячівської районної лікарні знаходиться 91 пацієнт з ковідною інфекцією. З них на кисневій підтримці 64, в реанімації 6 осіб, 4 з них на інвазивній терапії. Кисню, каже Віктор Попович, лікарні вистачає. На базі нашої лікарні розвернуто 220 ліжкомісць для лікування хворих з ковід-інфекцією. Значить, у нас ліжкомісць обладнаних киснем на даний момент 185, які, ну, киснева підтримка здійснюється за рахунок кисневої станції, яка була змонтована, і концентраторів. Також у нас є і балони. Балонами забезпечуємо. Тож наразі ситуація стабільна, додає медик. Однак як буде далі з активного святкування краянами Пасхи? Ви знаєте, прогнози негативні можуть бути дійсно. Якщо не дотримуватися карантинних умов, то вони не лише збудуться. Ну, вони, як правило, збудуться, якщо не дотримуватися карантинних умов. Тому, ну, якщо я маю таку нагоду, хочу звернутися до наших краян, до наших людей. Будь ласка, дотримуйтеся карантинних обмежень. Значить, богослужіння, які будуть проходити, старайтеся проводити і відвідувати відповідно до карантинних умов. Ну і я думаю, що ще у нас свят буде багато в нашому житті, і все воно буде добре, якщо ми переборемо цю страшну недугу. А перебороти її можна за умови вироблення колективного імунітету шляхом масової вакцинації. Вакцинація – це є основний метод боротьби на даному, як доказало людство не один раз, що основним методом боротьби з епідемією – це є вакцинування. Вакцинуватися треба всім. Особисто я вакцинований, і багато моїх колег вакцинувалися, але роботу рахую недостатньою. З низки причин, додає лікар, але утримується від конкретики. Натомість вважає своїм обов'язком пропагувати щеплення від COVID-19 як єдиний метод боротьби зі страшною недугою.